Перша золота медаль для України – кіровоградська. У столиці Румунії Бухаресті проходив другий чемпіонат Європи з таеквондо серед спортсменів-паралімпійців. На цих змаганнях наш земляк Максим Циганок вперше став чемпіоном континенту. Єдина золота медаль, яку взяла збірна на цих змаганнях – це медаль саме кіровоградська за перше місце. Ми взагалі в цьому виді спорту, в паратхеквондо, відкрили рахунок золотим медалям. Не було ще золотих медалей з цього виду спорту в Україні. Максим займається таеквондо лише з жовтня минулого року. Реалізувався в таеквондо я давно мечтав, давно питався записатися в якісь секції бойових іскусств, але оскільки у мене проблеми з рукою, кожен тренер мені відказував. Зараз от наступили часи, коли я можу себе проявити, показати, і це люди цінять і розуміють. У фінальному поєдинку кіровоградець зустрівся з досвідченим суперником із Туреччини. Благодаря тим же тренувкам, усилию і настрою на перемогу я зміг його перебороти. І зі рахунком 7-4 я виграв. Ще одну нагороду – бронзову. В нашій області та Україні приніс вихованець Віктора Тихоненка Володимир Алексєєв. Ось ці дві кіровоградські медалі і ще 4 з інших міст України дали нам можливість посісти четверте місце на чемпіонаті Європи серед 32 країн, які приймали участь, і серед 150 учасників, які брали участь в цих змаганнях. Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини спорту.